Дякую. Ближе можна? Панула, можна? Ми живемо в дуже унікальній державі, насправді. У нас... Стоп! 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 Татар! Стоп! Татар! У мене ще поставити питання до ваших адвокатів, бо чи вони, можливо, мають розуміння, що буде відбуватися далі, чи будуть відбуватися ще засідання забрання запобіжного заходу, хто про це клопотатиме? Я думаю, що адвокати не можуть розуміти так само, як я. Ми можемо лише спрогнозувати, але будемо дивитися і будемо приймати рішення після того, як будуть якісь юридичні кроки правоохоронним органам. Належа, а коли скасують підозру, а не подумайте? Мені складно сказати. Офіс генерального прокурора не може скасовувати підозру. Ви було питання подати про скасування підозру? Не може подати. Всіх наступаючим Новим роком. Навзаєм. А вам грати.